Концерт на одного зрителя. Вот так. Старается. Гоша чи Глаша, це тобі все. Ті там сидять на тій клітці. Скоро буду випускати тебе. Скоро-скоро. Мені жалко тебе держати. Що буде, то буде. Зловимо. Ну все, пока-пока. Привіт всім от нас. І так все завжди з утра. Я її вже два дні як приношу сюди. Вони сидять на клітці в нього цілий день. І він їх розлікає. Пока, привіт всім от нас. Я вас люблю. Мирного неба над головою. Все буде добре. І всі заспіваємо.